Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Сьогодні дуже сонячно, але є й вітерець. Ось моя красуня вже повністю розквітла. Дуже гарна, яскрава. Так багато бджілок біля неї літає. Ось бузок ще квітне. І калина вже почала квітнути. Стоїш, і аромат просто неймовірний. У нас не було 3 дні на дачі. Ви знаєте, так все виросло. Особливо це помітно по картоплі. Салати всі підросли дуже гарно. Зараз ще купила трішки розсади, вам покажу. А чоловік мій займається двором. Ось він поставив маяки і буде сьогодні починати бетонувати. Я буду садити, пересаджувати. Тому всім гарного дня. Ясковка повністю розпустилась, також біленьким квітне. Такі манюні, гарнюні. Клас. Моя хосточка також ця підростає гарно. А та інша я показувала просто. Видно, якась нещасна, їй там щось взагалі не подобається рости. Пільники тут скоро розпустяться вже. Поки ми пішли гратися на двір м'ячем, покажу. Купила такі. Раз, два. Так, наче 3 купляла. Ось два горші. А, да, я 2 купила такі. Ось бетонії. Сонечко, правда, світи не дуже гарно видно. Вона така більш темно-темно рожево-фіолетова. Огірочків трішки, 4 кущика купила. Ще перчика купила по 5 видів. І 5 кущів томатів купила. Томати рожевий, якийсь низькорослий там був. Перець жовтий, червоний. А тут купила алісу, хочу під грушею. І гвоздику, хочу в одному кашпо замінити квіточку. Тому сьогодні будуть посадки, пересадки. Ось так, зараз вам покажу, що хочу пересадити. Ось тут, в цьому кашпо. Тут ще бегонія, як правильно, я не знаю, вона тут називається. Її тут явно, бачите, не подобається. Вона вся засохла або померзла. І я хочу її звідси відсадити. Вона негарно виглядає. Тому, бачите, взагалі лиса якась вже. Тому сюди посажу гвоздику. Зараз чим займаюся? Я взяла свої 2 горщики. Пам'ятаєте, в них в мене росли тюльпани помаранчево-червоні. Мені не дуже подобалося. Я їх викопала, бо вже листячко вже було, бачите, пожовкле. І, якщо чесно, мене чекав неприємний сюрприз. Я взагалі хотіла залишити їх тут і так віддати, але добре, що я їх викопала. Бо дивіться, скільки на майже кожній цибулинці було плісняви. Вони просто в цих горщиках, мені здається, як варились або парилися. Просто потрібно було кожну очистити від цього лушпиння, бо воно пріло, таке було мокре, вогке. Хоча, от бачите, в мене тут досить багато пісочку було, це корінчики від тюльпанчиків лишилися. І я не знаю, я, до речі, так мало їх поливала, і все одно вони почали пліснявіти. Ось така в мене купка вийшла, досить так багатенько вийшла. Не знаю, що буде з цього квітнути на наступний рік. Я віддам своїй другій матусі, і вона вже буде ними сама займатися. А сюди, в ці горщики, я зараз посаджу
анютини главці. Ні, це віола. Віола. В мене три кущики ростуть під грушею. Я хочу їх сюди пересадити, а під грушу посаджу алісу. Однорічний такий також. Трішки буде перестановка. Ну що, я пересадила свої віоли вже в горщики глиняні. У мене два таких помаранчеві і один біленький. Мені подобається, як вийшло. Сподіваюся, їм рослинкам також подобається в цих горщиках, бо під грушею все ж таки їм там дуже спекотно. І мені здається, ці квітки не для такого, знаєте, відкритого ґрунту. Пересадила їх і класно, хай розростаються та радують наші оченятка. Так, ось я пересадила вже чи сорфіння, чи петуня, не знаю, в таких горщиках. Поки що тут повісила. І он ще другий у мене горщик. Правда, ще не придумала, куди його вішати. Раніше в мене був там на дереві була гілка, і я за нею чіпляла, але чоловік її осінь зрізав, і немає вже куди її причепити. Ну, десь придумаю. Тому зараз буду займатися з цим великим горщиком та пересаджу туди гвоздику. Фух, викопала я ямки для розсади, яку сьогодні купувала. Всі квіти вже посадила. Залишився перчик та помідорки і 4 кущика огірків взяла. Мені наче трішки щось там повсходило, але дуже мало, не факт, що воно виросте, тому я перестрахувалася, вирішила ще 4 кустика взяти по 15 гривень. Дешевше я не знаходила. Ні один мені предлагав по 14 гривень, але вони якісь були, ну, не дуже, мені не сподобались вони. Тому не дешево в цьому році розсада. Дитина мені каже: мама, ти стільки грошей вже потратила, могла б собі купити велосипеда. Ну, десь є правда, але ж поки ту розсаду виросте, ще розумію цих продавців, бо і якщо потрібно отаплювати теплицю або дровами, або як там ще інше, по-іншому. Ось і ґрунт потрібен, і обробки, і добрива, і взагалі час також потрібно свій цінувати, свою роботу. От, зараз я там поливаю такі як бахчові, там і кавуни, і дині, і кабаки, і кабачки. Можливо, не можна так було, звісно, садити, щоб вони не переопилилися. Ну, подивимось, як воно буде в цьому році. Ось, щось я для себе вже, якісь там галочки поставила, як потрібно, як не потрібно робити. Що? Помилки свої зрозуміла. Ну, ми вчимося тільки, тому на перший рік все прощається. Так, пішла я садити розсаду, бо ввечері буду обробляти дуже багато, тому що на трояндах в мене стільки тлі. От ось не було бутонів і не було взагалі ніякої тлі. Щойно з'явилися бутони. Зараз я вам покажу, так, щоб тут ще не дуже багато. В якомусь такому приклад. Чоловік там він бетонує, дитина в гамаку. Ну ось, наприклад, бачите, якщо вам буде видно. Ай, сфокусуйся, бачите, скільки вже її сидить зрази цієї. Просто не було ні одної. Все, бутони і одразу там він тля сидить. Зараза така. Ще цибулькові квітнуть, армерія квітне. І це білий орнітогалом. Я запам'ятала. Вже можна буде сьогодні збирати салатик, петрушку, цибульку брати додому свою. Будемо робити салатики. До речі, бачите, натягнута біла нитка. До нас вчора приїжджав геодезіоніст, чи геодезіоніст, в общем, ви зрозуміли. І ставив мітки, щоб
І він поставив там мітку, чоловік сам забив колишок, і в іншому кінці забив колишок мій чоловік, він сказав де. І все, більше тут по території він нічого не ставив. Вибачте, за 5 хвилин він взяв 1600 гривень. І, чесно кажучи, я трішки в шоці. Я думала, хоча б тут буду десь по участку ці мітки. Він каже, ну натягнути собі якусь там або проволоку, або нитку, чимось там помітити і все. Ось так. Тому приблизно десь я вгадала, що саджала, обробляла, плюс-мінус, так воно і є. Єдине, що там одна троянда за яблунькою, а отам от вона біла, то половина її на тій території, половина на нашій. От. Треба щось з нею буде робити. Дівчатка посадила свій вже город, залишилось прибрати плівку. І знаєте, не знаю, як і кому, але мені він дуже-дуже подобається. Наче маленький, але все є. Все, як я мріяла. І капусточка, і огірочки, помідорки, перець, редиска, різні види салату. Все в мене потроху є. До речі, в мене ще залишилось 5 луночок, де можна щось посадити. У мене мало баклажан, думаю, може куплю баклажан, хоча чоловік вже буде не в захваті від того, що мені потрібна ще розсада. Ось. Ну, клас. Оцю кучу ще спалити і буде взагалі бомба. Мені подобається. Вже вечеріє. Ми починаємо потрошки збиратись додому. Щойно обробляла всі троянди, також обробила ось цю грушу, он ту грушку обробила, яблуні, виноград, все, що потраплялося під руки, то я обробляла, навіть ці яблуньки дісталося, а груша, бачите, вже з'являється плямистість, це ржавчина, читала, звідки вона може з'явитися, то з'являється, якщо росте ялівець. Ось, у нас він геть маленький, але у наших сусідів он там здоровезний кущ. Ну, не знаю, від нього чи не від нього. І ще, дівчата, пам'ятаєте, я вам казала, що в мене гортензія обмерзла і вимерзли верхні бруньки, які відповідають за квітування. Я була дуже в розпачі. Але подивіться на цю красу. Цей кущ повністю усипан бутонами. Якщо її нічого не з'їсть або не пошкодить, дивіться, скільки тут бутонів. Я просто в шоці. Це вона в мене вже третій рік. Це просто вау, чесно, я в захваті від такої картини. Представляю, якщо коли вона буде квітувати рожевими бутонами цими, ой, це взагалі буде, немає слів. Трішки поливаю газон, зараз буду поливати розсаду та збиратися вже додому. Як все ж таки добре за містом. Бачите, також використовувала прилипач. Ну, до речі, на цієї розі, та роза, яка там біля воріт, вона там така, от, то там майже не було попелиць. А ось біленька біля альтанки, ось цей куст взагалі був обліплений весь. Зібрала вже трішки салату додому, петрушки. Ще, можливо, щось позбираю додому, щоб робити салатики. Ну, тут просто, сподіваюся, вона здохне. Не буде проблем ніяких. Ось. Півник.
До речі, чомусь в мене багато квітів просто згнили. Можливо, тому що чоловік тут багато поливав вчора водою. Ну, я не думаю, що за ніч вони могли всі згнити. Якось так. І цей піон у мене не дуже буде квітувати, бо ці кущі піонів, я вже третій рік їх постійно пересаджую. І думаю, що ще буду пересаджувати. Так, тут у мене все полито. Тут я редиску полила вже. Сьогодні виривала тут редиску. Брала якийсь сорт там, вона жовта. Не рожева, а жовта. Цікава така вийшла. Ох. Ну і тут мої посадки. Бачите, навіть цьому кориті огірочки з'явилися. Цікаво. Я думала, тут нічого не виросте, але щось та буде. Пожаліла я викидувати цю бігонію. Пересадила її в такий горщик. Ну, не знаю, що з цього вийде. Поки що жалко її викидувати, тому хай постоїть. Як засохне, то вже викину. Мені все шкода. Ось так, сонечко пригріває. Але воно досить агресивне. Тут добре пролила. Дивіться, що в мене тут з'явилося. Гляньте. О! Тільки я така дама, що не помітила, де ще посадила. Я не знаю, що це в мене. Чи кабаки, чи кабачата. Можливо, патісони. Ось там є потрішку. Виростало. Це в нас семеринка росте. О, як гарно в сонячному промінні. Семеринка наша. Так, дивіться. Хризантема, яка осінню квітує, прийнялася. Юка, напевно, не дуже, бо там коріння обламалось, коли я викапувала. Бурячечки. Один рядочок. Гляньте, скільки ягідок. Цьому році дуже гарно набрала цвіту, потім ягідок смороду. Порічка. Вибачте, порічка. Це знов бурячки в мене. Ось гортензія. Ягловидна. Я думаю, що вона в цьому році не буде квітувати. Вона така... Я вже розповідала цю історію, що невчасно забрала з нової пошти. От, тому чекаю, можливо, в наступному році видасть бутони. Обробила також сьогодні виноград. До речі, також в цьому році ми його обрізали дуже добре, так безпощадно. І я вам скажу, набагато більше тут зав'язів. Є, бачите? Ну, в порівнянні з минулим роком, то це взагалі вау, багато. Вон, дивіться, тут. І вон. І так, багатенько в цьому році виноградика буде. Так, тут мій алісум ще такий напівживий, ще не відійшов. Сподіваюся, він приживеться тут. У мене алісом був в тому році в горщику, і він дуже себе погано почував, постійно пересихав, бо ми не дуже часто приїжджали на дачу. Потім я мені його шкода стала, висадила в землю, і він до самих морозів так добре квітував, що я вирішила одразу в землю посадити, і хай тут росте. Моя одна петунія квітує, он інша. До речі, мої еремуруси, гіганти, щось вони в мене не приживаються. Листечко сохне. Бутон, який повинен бути виростити з серединки, там було з бутонами, вони згнили. Там згнив і он там також згнив. Зараз можна подивитися. Ще один в мене третій є. Еремурус.
І, до речі, і на цьому кущику також дуже-дуже багато квітоносів. Я в захваті, я не думала, що так можливо. Як гарно це. Як бульбашки мильні, маргаритки. Так, іде тут наш Ремурус. Ну, також бачу, що квітонос, бачите, він просто висох чи згнив. Можливо, це минулорічний, не знаю, щось не подобається йому у нас. Вон так, бачите, біла лінія проходить. Там забор повинен бути. Ось ця троянда, і на ній, ну, я не бачу. Ні, трішки є, я вже покропила, але не так багато цих попелиць, як було. Колочка. Класно. У нас мій чоловік сьогодні тут працював. Як він каже, 7 замісів зробив. Щоб цей кусочок забетонувати. Завтра буде інший. Тяжко це, звісно, робити самому, але набагато економніше, так думаю. Потравила ще калину. Тому так, працюємо потихеньку, працюємо. Вон, дивіться, вже лілії. Скоро також, наче бутончики набирають. Якщо я не помиляюсь, бо це в мене перше. Рік з'явились лілії. Мені вже потрошку потрібно дивитися, які тюльпани. Можливо, потрібно викопувати. Вони так глибоко сидять в землі, що я навіть не знаю, як почати це робити. Взагалі не хочеться. Тут мені майорчики зійшли, я повела. Там календула. Це в мене монарда ще одна. Бо думала, моя пропала, але ні. Дивіться, вівсяниця, які випустила вже колосочки. Гармінія, це в мене сиза. Вівсяниця, матіола зійшла також добре. Лавандочка, маленький кущик. Так, і тут дуже багато було попелиць. Робила в тому ряді троянди. Так. Викапувати, викапувати, викапувати. Армирія вже в повному розписку. Така гарнюня. Сьогодні обламала останні тюльпанчики. І беріз потрібно вже обрізати. До речі, в мене в червні буде день народження. Потрібно буде наповнити цей вже прут, щоб було гарно. А шальтанку довести до ума, так сказати, ну, хоча б прибрати, щоб був порядочок. Стол наш привезти, яким ми користуємося все літо. І я бачу, що в мене ось тут, коли я викопаю цей орніготалум, наче так, правильно, в мене є така, звільняється, діляночка, і тут можна щось посадити. Але я хочу тут сидіти не квіти, можливо, баклажани посаджу. Бачите, рядочок чорнобривців напівколом так зробила. Ох, ці трояндочки три, вони в мене росли на іншому місці, у купі. І я їх розділила, вони різні. При мені вони вже, це їм четвертий рік. А до мене, я не знаю, скільки вони росли, і я дуже переживала, що вони взагалі не проснуться.
Знаєте, як стара троянда, то її важко пересадити. Ось. Але все ж таки, одна трішки це чорноплямистість з неї сьогодні обробила, друга, ну, немає бутонів, а ця так, знаєте, єлі-єлі відходить. Там моя, бачите, підперла лохину. Квітує, наче добре себе почуває. Там в мене ще й перчики, помідори. І в мене пустих ділянок немає. Де що можна, я приткну. О, такі гарні. На фоні зеленого газону то взагалі класно. Там в мене вже цибулинки, які я викопувала. Сушаться. І дивіться, вже тут повна гора була мусору будівельного. А вже як чоловік вибрав, скоро цього не буде вже. Просто супер. Без трішеб. Сонечко гарне. Тому ось так. Гарного всім вечора. І на все добре. До нових зустрічей!